Да, пташка теж засох. Ну, я їв як міг, лишився шматочок, і вчора їм поставив 3 штучки. Вони з'їли, бачу все, і треба їм поставити ще, бо хліб вони чорний не хочуть їсти, а такі парік якийсь вони хочуть їсти. Ну, принаймні, синички не бачили, а огородчики прилітають і їдять. Кожного дня я бігав 29 кілометрів, неділю 50, за тиждень 224. За січень минулого року у мене було 1000 кілометрів, за 21 рік 11 тисяч кілометрів. А якби я не пішов воювати, то я би був, в принципі, призером чемпіонату Європи, і в 23-му році я міг би боротися за призові місця на чемпіонаті світу. З часом, якби це все склалося, можливо, таки так, встановив би рекорд світу. Це було в листопаді 21-го, так, 21-го, в Польщі таки проводиться вже третій чемпіонат світу з такої дисципліни. І попередній рекорд належав ірландцю, він становив 405 кілометрів, я зробив 410. Ти біжиш у спортзалі, у фітнес-центрі 48-1, в тебе не міняється картинка. Ні, ну люди ходять туди-сюди і ти... бігаєш. Ну, доволі було складно, тому що 21 рік взагалі був насичений. У мене почалися старти із перших вихідних червня трейлові. І фактично я мав кожен тиждень, кожні вихідні старти. Потім два тижні мав канікул чемпіонат України з трейлу в Славську. Далі через два тижні я мав 48 годин у Вінниці чемпіонат України, де я встановив новий рекорд України. Кілометраж 435-400. Це публіка просила, я хотів вкластися в 421. 4 там було, 423. На публіці треба хліба і відові за рахунок мен. Прийшлося страждати. Далі, через два тижні, я біг знову трейл, там 115 кілометрів Букомелі, і через місяць я біг добу в Польщі, де я встановив новий рекорд України, і на той час я поставив третій результат і третя людина у світі за 24 години. Для того, щоб бігати, треба бігати. Все. Немає ніяких тим чудо-пігулок чи чудо... От вам чай для походіння, ви можете їсти все і пити цей чай, і будете ходити. Ні, треба бігати, треба тренуватися, звичайно, все в комплексі. Не можна готуватися психологічно і не готуватися фізично або навпаки. По-перше, ти не зможеш підготуватися психологічно, поки не пройдеш це. Нічиї поради тобі не допоможуть, тому що це особливості твого організму, специфіка. Ти не будеш знати, поки не спробуєш, що з ним станеться через 10 годин, 15, 18, 20, через 24 години. Перша моя доба – це два коліна, які вилетіли надовго, одне на 4 місяці, друге на 9 місяців. Друга моя доба – це після 100 кілометрів біль в паху. Третя моя доба – біль в стегновому суглобі, ну і так далі. Ну, минулого року влітку дізнався, що в мене не хронічний бронхіт, а бронхіальна астма, і спірометрія мені показала, що легені без медикаментозної проби в мене працюють на 67% від норми, а з медикаментозною дозою на 82%, і це доволі смішно. Проблема в іншому. Проблема, ну, по-перше, у мене був частковий розрив зв'язок на правій нозі. Я бігав на цій травмі перманентно і, в принципі, дуже так акуратно. Ну, плюс у мене ще дефектний двигун, і це найбільша проблема, в принципі. Так, серце дефектне, мені, в принципі, не можна займатися надмірними фізичними навантаженнями, тому я не бігаю швидко, я бігаю повільно. Ну, але іноді довго. Вітаємо переможців своєї Петрея! Рекордом траси великий, непереможний Андрій Ткачук. Я не придатний для служби в армії в мирний час. У мене ще й поганий зір. Ну, але це на біг, в принципі, не впливає. Я не служив, не мав строкового службу в армії, але я мав участь в антитерористичній операції. І ніби я би якби входив в оперативний резерв першої черги, але до 24 лютого у мене не було військового квитка навіть. І якби 24 лютого по-чесному пройти ВЛК, то думаю, що мене би не взяли в першу чергу. Я думаю, ти це запікаєш, але, як каже мій побратим, ми з тобою до***ю.
Тому що нормальні пацани сидять в тилу і не йдуть воювати, максимум донатять і або тренуються і готуються, коли їм зателефонують з військкомату, або особисто до них прийде військовий комісар і скаже: «Ей, друже, привіт, ось тобі поїздочка, пішли воювати». Так, так, можна було, але, на жаль, цей же мій побратим каже, от з принципами жити дорожче завжди, у всьому. Що їм горіє, що вони там дали 300 вольт чи що? Ні. Та ну що і крутити, коли це, ну. То знати, де згоріло б. Та не згоріло, перебилося десь. Та скрутка має згоріти, то що там тоненький дуже провід сечення. Якою на них тицю воно мені показує, да, який це чи? Да, да, звісно, ти ж теж тицю на них бачиш, дев'ятий тут. Бачиш, ти рівно на цей, на десятий, да, тут на десятий. Тебе рівно показує, що десятий, але відстань у тебе буде, скількись там виставляєш собі, 850 метрів. Але ти вже чотенько бачиш, який твій напрямок, типу кут посадки і типу дальня опора. Якщо тобі треба вже от на цей вже, а на цей взагалі просто. Ти просто дивишся в прольот між посадками в розрив, там де дорога йде. Ми відправилися 24-го зразу в військову частину. Я родом з міста Хус, Закарпатської області, за 60 кілометрів міста Мукачево. Пункт постійної дислокації 128 окремої Закарпатської гірсько-штурмової бригади. І от все, 24-го опинилися там, почали видавати там форму, комплектувати її вже десь там, не знаю, 27-го ми виїхали до своїх, до частини, де була бригада на запорізькому напрямку. Ну, потім були такі певні пригоди з першого десь березня, чи навіть з другого. 5 ночей фактично під відкритим небом, я підморозив собі так нормально пальці на ногах. Ну, там були такі пригоди, і все закінчилося тим, що 6 числа я отримав незначні такі легкі поранення. Одним в праве плече побільше дірки, а там витягнули осколок, в ліве плече, а в праве передпліччя такий маленький, і там він десь залишився, його не чіпали. І, в принципі, все, ми відступили з населеного пункту, я поїхав 7 березня лікуватися. І далі я повернувся, і вже була там нова частина. Був друг священник, монах. І що це не заговорив, каже, якщо у тебе є потяг, каже, то що ти робиш, каже. Андріано Челентано, його герой, каже, я колю дрова. І він там колов дрова, коли в нього був такий жорсткий потяг до жінок. А питає священник, а ти що робиш цього монаха? Він каже, а я в дзвони дзвоню. І що, каже, як? І той показує руки такі всі в мозолях, типу від своєї мотузки. В дзвони, дзвонить. Отак і я. Белісово-ромашковий чай не рятує взагалі. Тому я шукаю цю. Буржуйка, дрова. Теплота, що ще треба для щастя. Газовий балончик невеличкий є для того, щоб готувати їжу. А раніше, коли ще було не так холодно, був такий літній душ з буржуйкою на дровах, яка підігрівала воду, тепер замерзла. Їздить до нас такий причеп із сауною і з душовими кабінками. Ще там з Естонії, це подарунок від естонців. Ще доїде пральні машинки, буде взагалі комфортно, бо можна буде попратися. Кіцька, я її називаю Аліса. Прикольно, коли це лежиш, вона до тебе прийде, сама починає муркати. Особливо мені подобається, коли я лежу на животі, вона приходить на спину, так кладеться на плечі, і там собі там щось муркає гарно. Тут друга частина нашого житла. Ось такий незграбний спуск. Не знаю, як буде видно. Ось тут така двомісна келія, чи ніша, викопана, бог знає яким. А тут ще така, от, серйозна, відгалуження. Ось десь так і приходиться
жити. Ну, це ще, можна сказати, президентський апартамент. Приблизно таке в 15-му році я переживав в Пісках, тоді з тих чи інших причин я не мився там 7 тижнів, бо я захворів. Тоді я, по ідеї, заробив собі свій недохронічний бронхіт або бронхіальну астму, бо до того я не мав ніяких жодних проблем. Ми більше ніж півтора місяця жили там в посадках. Там. Я встановив свій новий рекорд, я не мився 8 тижнів. Ну, жили ми просто там в земляночках таких невеликих. Далі викопав собі такий вже плюс-мінус добротний бліндажик, перекрив його, навіть засипав землею, але прожив в ньому тільки 5 днів, бо ми знялися і переїхали на інший напрямок. Я прийшов захищати свою країну, в принципі, і вмирати, якщо прийдеться. Але приводився я довго, відношення в мене було з 24 травня, а наказ Міністерства там, оборони 9 вересня, я ще навіть в деяких там річах встиг прийняти участь 29-го в штурмі на Херсонщині біля Високопілля. Потім я відправився у відпустку і вже там надійшло повідомлення, що є наказ про моє переведення і перевівся. Лежу в цьому комфортабельному бункері, так би мовити, просто норів землі. Моя черга тут лежати самому. Навколо якась війна, поки що не у нас. Відігріваю асфальтику свої ноги, які замерзли. Тепловізор, який не хоче заряджатися, бо теж замерз. І в штанах батарею до рації. Теж пише, що трохи холодно. Ось, ну і от так. От, не знаю, борда щось заважає, треба в барбершоп сходити. Нарешті перший раз в житті, може, на хіпстера. Нарешті буду схожий. І якщо доживемо до зміни. Бо щось активно сьогодні все тут. Але поки не по нас було вчора, сьогодні наша черга ще не настала. У мене на цей рік перспектив рівно нуль. Чемпіонат світу пройде точно без моєї участі. На жаль, навіть по найкращих оцінках, якщо б воно закінчилося весною, то півроку мені буде мало, щоб відновити форму. Це 3 роки мають піти щоденної роботи. До мене приїхали мої бігові друзі і вболівальники з Іспанії, з Сарагоси, і привезли нам термобілизну, термошкарпетки, якісь смаколики. І ще в них така ідея, вони хочуть проводити в Іспанії благодійні марафони, збирати кошти на підтримку ЗСУ. І перший марафон має бути у квітні в Сарагосі, і хочуть мене випросити туди на певний час, щоб я був лицем цих благодійних забігів. Я приїхала з Іспанії, привезла іспанських волонтерів. Ми приїхали до Андрія спеціально, щоб домовлятися з ним. Тому що ми будемо в Іспанії починати спортивний проект. Es muy importante para nosotros, para Андрій і para Ucrania. Pensamos que hay que abrir el camino del deporte y la solidaridad con Ucrania a partir o a través de la presencia de Андрій. Ми приїхали в Україну. Es importante para todos. Тому що це дуже важливо для всіх. Для нас, для Андрія і насамперед для України. Тому що ми нашим приїздом хочемо відкрити двері в співпраці українських спортсменів з Європою, з ЮНЕСКО. І так як Андрій дуже знаний і дуже любимий у всій Європі, не тільки в Іспанії, у всій Європі, ми хочемо, щоб Андрій був тим лицем українських спортсменів, які приїдуть в Європу працювати, показати не тільки спортивні досягнення, а також починати благодійні проекти. У мене є характер і впертість. І я спробую реалізувати свою мрію. Це карма. Ти пожинаєш плоди того, до чого, ким ти був все життя до цього моменту. І мусиш вже відповідати тому, що ти декларував, щоб розумієш, якщо твої слова не підтверджені дією, то твої слова порожні. І твої принципи нічого не варті, якщо ти не готовий їх захищати і не готовий за них, в принципі, боротися і помирати за них. Тому отак от є. Для того, щоб не казати, що я от патріот, от як Чекаленко казав, що Україну треба любити до глибини своєї кишені, великий меценат такий початку 20-го століття. От і так Україну треба любити.